Донбас, Азов і євроінтеграція. Європейські лідери прибули до Києва на саміт Україна-ЄС. Незгодних заграти. У Казахстані заарештували сотні учасників антиурядових мітингів. Містика і стародавні традиції. В Україні відсвяткували ніч на Івана Купала. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Знову сумні новини з фронту. Один український військовий загинув минулої доби, ще трьох бійців поранено. Також в результаті ворожого обстрілу травми отримав 68-річний мирний житель, повідомляють у штабі операцій об'єднаних сил. Незаконні збройні формування здійснили 16 атак на позиції українських захисників. Обстріли поновилися зранку на приморській ділянці фронту. Про ситуацію на Сході та в Азовському морі говоритимуть на саміті Україна-ЄС. Він стартує у Києві за кілька годин. До столиці приїхали президенти Європейської ради Дональд Туск і Європейської комісії Жан-Клод Юнкер. З президентом України вони обговорять безпеку, реформи та подальшу євроінтеграцію. Повідомляється, що за підсумками саміту ухвалять заяву. Йдеться про територіальну цілісність України, санкції проти РФ, засудження протизаконної видачі російських паспортів мешканцям ОРДЛО. Також підпишуть 5 двосторонніх документів, зокрема угоду про допомогу Приазов'ю. Дональд Туск приїхав до України напередодні і разом з Володимиром Зеленським вже відвідав станицю Луганську. Комітет парламентської асамблеї ОБСЄ схвалив проект резолюції проти Північного потоку-2 та Турецького потоку. В документі йдеться про те, що ці газогони збільшують залежність країн Європи від єдиного джерела енергоресурсів – Росії. Що негативно позначиться на стабільності в Східному регіоні. За планами, Північний потік-2 щороку транспортуватиме близько 55 мільярдів кубометрів російського газу через Балтійське море до Німеччини. Противники проекту – Польща, країни Балтії, Україна та США – стверджують, що новий трубопровід збільшить залежність ЄС від Газпрому, такий вже, який постачає третину газу до Євросоюзу. Одна людина загинула та ще одна зазнала тяжких травм унаслідок падіння легкомоторного літака на Полтавщині. Він упав на поле пшениці у селі Плехів. За даними поліції, на борту було двоє місцевих чоловіків. Пілот загинув на місці. Постраждалого доправили до лікарні у тяжкому стані. Причини аварії наразі з'ясовують. У мережі оприлюднили відео штурму спецпризначенцями фінансового офісу та звільнення двох заручниць в Одесі. Інцидент стався напередодні в установі, яка видає швидкі кредити. Туди вірвався чоловік і, погрожуючи ножем, почав вимагати гроші. Втім, отримана сума йому здалася замалою, тож зловмисник наказав телефонувати у поліцію і зажадав мільйон доларів та вертоліт. Після перемов правоохоронці штурмували будівлю та затримали грабіжника. Працівниць доправили до лікарні, а нападникові тепер світить до 15 років за ґратами. Не менше трьох годин з ним велись перемовини постійні. Він постійно змінював свої рішення. В подальшому він погодився на те, щоб одну із заручниць освободити, якщо йому нададуть 100 тисяч доларів. Було прийнято рішення керівництвом КОРД здійснити все ж проникнення в приміщення і затримання вказаного злочинця. Майже півтори сотні населених пунктів знеструмлено через негоду у 7 регіонах України. Найбільше таких на Київщині. Там пронісся ураган з дощем. На Закарпатті у Іршавському районі травмовано двоє людей. Буревій позривав дахи з сотні будинків, зокрема зі шкіл та дитсадків. Там і досі працюють рятувальники. Верховний суд України скасував повторне жеребкування номерів партії на дочасних виборах до парламенту. Голосування, як і заплановано, відбудеться 21 липня. Таким чином, судді задовольнили апеляцію ЦВК та скасували рішення 6-го апеляційного суду, який зобов'язав провести повторне жеребкування. Про це у Фейсбук повідомила спікер Центрвиборчкому Наталія Бернацька. Нагадаю, відповідний позов подала Аграрна партія України. Приводом стало те, що партію «Рух нових сил» Міхеїла Саакашвілі присвоїли 22-й номер у бюлетені без жеребкування. Країні потрібна нова пенсійна реформа. Про це заявив співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко під час свого візиту на південь України. Він вважає, що перерахунок пенсій провели несправедливо.
найменш захищені громадяни отримали мізерні надбавки. При цьому деяким іншим категоріям пенсіонерів збільшили виплати у кілька разів. Тому що що произошло? 600 тисяч людей, пенсіонерів, у яких пенсія 1500 гривень, они после этой реформы получили доплату 50, 60, 70 гривен. А люди, у которых была пенсия 4000 гривен, они получили 8000. И вот еще больше разделили страну, появилось неравенство. Поэтому первая задача – это убрать этот страховой стаж, который на самом деле завуалированный стаж увеличения пенсионного возраста. І повисить пенсію тим, хто не получає твою мінімальну. З речима на вихід у Дніпрі з реабілітаційного центру випасили кілька десятків дітей-аутистів. Цей заклад в області єдиний, де тепер навчати дітей, з'ясовувала Олена Мендалюк. Сина Оксани не брав на реабілітацію чи навчання жодний приватний або державний заклад. У хлопчика особливості розвитку – аутизм. У центрі соціальної реабілітації дітей-інвалідів її син вже 2 тижні. Жінка каже, вперше за 8 років бачить свого сина спокійним. Якщо він там не хоче кушати, наприклад, або не хоче в туалет, він просто, так як він не може сказати, він починає це емоційно викликати, як сказати, в агрессии. Начинает быть агрессивным, щипаться, кусаться, убегать. Вот. А сейчас он просто отказывается. Я не хочу. І все спокійно проходить. Кілька днів тому директор закладу відправив сина Оксани та ще кілька десятків дітей на вимушені канікули. Батьки кажуть, аби дитина продовжила навчання, треба пройти спеціальну комісію. 1 августа буде комісія, яка буде вирішувати, продовжить ли реабілітацію в цьому центрі моєму дитину. И на какой срок это будет продлена реабилитация. Это может быть, допустим, 1 месяц, потом опять отчисление, опять сбор всех документов или ожидание очереди, пока будут реабилитироваться, возможно, какие-то дети. Центр такого типу єдиний в області. Програму розробили самі батьки. На сьогоднішній день государство не може реабілітувати не то, щоб качественно, а просто реабілітувати. Це один воспитатель зміну на 10 дітей, а в старшій групі у нас один воспитатель на 12 дітей. Тобто це фізично невозможно контролювати дітей з такими складнощами і давати їм ще якусь реабілітацію. Керівництво центру каже, заклад переповнений. Реабілітацію проходить майже 100 дітей, а місць всього 85. Курс реабілітації від місяця до 6 місяців. Діти цих батьків, ну, які зараз піднімають цей питання, вони тут знаходяться вже 2 роки. В Дніпропетровській обласній державній адміністрації розповідають, в черзі на реабілітацію 40 дітей. На чергову сесію будемо виносити, перше це по розширенню і по збільшенню в центрі кількості штатних одиниць і їхній структурі. До навчання діти зможуть повернутися вже 1 серпня. Чиновники обіцяють розширити реабілітаційний центр за рахунок облаштування горішнього поверху. У найближчі півроку мають виділити кошти та провести ремонт. Олена Мадалюк, Іван Біленко, телеканал «Інтер», Дніпро. Елітний агробізнес. На Буковині подружжя відкрило ферму равликів. Тут не тільки проводять екскурсії, а ще й пригощають. У господарстві побувала Ольга Паламарюк. Розводити равликів колишня вчителька початкових класів Оксана Юськів почала 2 роки тому. Пригадує, так і з чоловіком захопилися ідеєю розведення молюсків, що їздили на ферми, вивчали технологію і врешті закупили перше так зване маточне стадо. Оцей малесенький, він тільки вилупився з ікри. Цим вже є десь місяць, оцим двом. Ну і це вже дорослий, це їхній мама, скажімо так. Ферма складається з кількох приміщень. В цій будівлі равлики розмножуються і відкладають ікринки. Обидва відкладають ікру, залазять в цю землю сюди, в горшечки. Не в будь-яку землю вони залізуть, треба, щоб була спеціальна суміш цієї землі і щоб вологість була в землі відповідна. Далі молюски відправляють на поле. Тут вони пасуться спеціальним сортом ріпи. Саме в цій рослині містяться всі необхідні для равлика мікроелементи. Дають слимакам і спеціальний корм. Вони собі на кожному листочку сидять і їдять. Це для них вітаміни. От можна зірвати будь-який листочок. Ось такі равлики вже.
на даний час. Плантацію з равликами регулярно поливають та очищують. Аби молюски не замерзли, їх час від часу відносять до парника. Дивіться, бачите, під такими щитами вони ціле літо ростуть, ці равлики. Зручно для того, щоб годувати їх зверху на щитах. Коли равлик досягає піврічного віку, його можна їсти. М'ясо молюска багате на вітаміни та амінокислоти. А при регулярному споживанні равликів покращується пам'ять, знижується рівень холестерину в крові. У мене тиск дуже високий був. У мене був 220 тиск верхній. Є сліп, просто сліп. Я почав їсти, ну, досить багато. І слава Богу, зараз не п'ю таблетки. Готує равлики господиня за власним рецептом. Я сьогодні зробила з абрикосовим і смородиновим соусом. Скуштуєте. А так взагалі-то готую по-буковинськи з бринзою, сметанкою, з часником. Всі, хто їдять, всі кажуть, що дуже смачно. Скільки на фермі равликів, господарі достеменно не знають. Лише зізнаються, їхня робота важка та клопітка, адже потребує постійних зусиль. Та попри це, свою справу подружжя Юсків планує розвивати і удосконалювати. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівецька область. В Казахстані заарештували сотні потенційних учасників антирядових мітингів. Затримання провели по всій країні у місцях, де планували зібратися незгодні з режимом чинної влади. За словами активістів, правоохоронці хапали усіх, хто траплявся на їхньому шляху. Вийти на протести у День столиці громадян закликав політик Мухтар Аблязов. Сам він живе за кордоном. На батьківщині він засуджений до довічного ув'язнення. Його рух «Демократичний вибір Казахстану» визнано екстремістським. Нагадаю, у березні президент Казахстану Нурсултан Назарбаєв після 30 років правління оголосив про відставку. На виборах переміг його ставленик Касим Жомарт Токаєв. Телевізійний скандал у Грузії. У прямому ефірі авторської програми на каналі Руставі 2 ведучий нецензурно облаяв Путіна через окупацію грузинських територій з боку Москви. Такий вибрик обурив мешканців Грузії, які воліють примирення з Росією. Під телеканалом зібрався мітинг, люди вимагали звільнення журналіста та директора. Керівництво каналу дії ведучого засудило і пообіцяло покарання. До всього, через небезпеку для співробітників, Руставі 2 тимчасово припинив мовлення. Грузинська ж влада назвала такі дії ведучого провокацією, що шкодить інтересам країни. А от опоненти влади назвали таку позицію підтвердженням капітуляційного ставлення до Росії. Понад 500 мирних жителів загинули, ще 2 тисячі поранені внаслідок наступу урядових військ у сирійській провінції Ідліб. Про це повідомляє місцевий центр моніторингу прав людини. Операція за підтримки російських військових почалася у регіоні наприкінці квітня. За словами правозахисників, армія навмисно завдає ударів по мирному населенню і скидає бомби на лікарні. Раніше вони повідомляли, що під час атак урядові сили використовують касетні боєприпаси і запалювальну зброю. Москва і Дамаск цю інформацію заперечують. Російські військові стверджують, що відбивають атаки джихадистів, пов'язаних з терористичним угруповуванням Аль-Каїда. Німецький археолог готується подолати Чорне та Середземне моря на очеретяному човні. Так Домінік Гертліц та його однодумці хочуть показати, де саме пролягали морські торгівельні шляхи ще за часів фараонів. Протяжність мандрівки – 3 тисячі кілометрів. Човен Абора-4, виготовлений за давніми технологіями, стартує з болгарського порту Варне, має пройти Босфорською протоку і Дарданелли, зупинитися на острові Крит та у єгипетській Олександрії. Експедиція вирушає у подорож у серпні. Для Герліца це вже четверте очерятяне судно. На трьох попередніх він ходив по Середземному морю і навіть через Атлантику. Давньогрецький історик Геродот вказував, що єгиптяни ходили по Чорному морю за металами, яких не було в районі Середземномор'я. На Аборі ми хочемо продемонструвати, що морський шлях був у 10 разів ефективніший суходільного сполучення. Саме про це говорив Геродот 2,5 тисячі років тому. Мальта дозволила зійти на берег мігрантам з німецького рятувального судна. Після цього 65 врятованих у морі біля берегів Лівії нелегалів мають розподілити між країнами-членами
країнами ЄС. Такою була умова Валетти. Зокрема, частину біженців погодився прийняти Берлін. Раніше італійський уряд відмовився приймати рятувальні судна з мігрантами у своїх портах. У Римі вважають, що допомога неурядовим організаціям, які підбирають втікачів з Лівії, насправді є потуранням торгівлі людьми та сприянням нелегальній міграції. Схід Китаю затопило. Через потужні зливи, що вирували в регіоні, вихідними розлилися річки. Південь повінь пошкодила комунікації та автошляхи. Деякі населені пункти опинилися відрізаними від світу. Влада оголосила евакуацію. У місті Люджоу надзвичайники врятували 20 пасажирів рейсового автобуса. Транспорт застряг посеред дороги, а вода все прибувала. На людей вдягли рятувальні жилети та доправили у безпечне місце. Потужний землетрус сколихнув індонезійське узбережжя. Епіцентр підземних поштовхів магнітудою 6,9 знаходився у морі за 130 кілометрів від густонаселеного міста Тернате. За попередньою інформацією, минулося без жертв та суттєвих руйнувань. Налякані мешканці покинули свої домівки та провели ніч на вулиці. Через загрозу цунамі також евакуювали жителів прибережних районів. Вибух на хімічному заводі у Туреччині. Інцидент стався на підприємстві з виробництва азоту у західній провінції Кутахья. Постраждав один працівник, у нього легкі травми. Здетонували випари у вентиляційному каналі сховища аміаку. Небо оповили клуби густого жовтого диму. Минулося без жертв. За повідомленнями влади, вміст шкідливих речовин у повітрі не перевищує норми. Париж заполонили отари овець. Пастухи приганяють худобу просто через вулиці мегаполіса, що змусило їх залишити звичні пасовища, знає Ольга Жидецька. Тара слухняно прямує за своїм пастухом асфальтованими вуличками паризького передмістя. Він веде овець до найближчого парку, який на сьогодні стане для сільських тварин пасовищем, а для людей – місцем експерименту. Акцію «Міські пастухи» у французькій столиці організували за підтримки мерії, спеціально для пошуку шляхів інтеграції елементів сільського життя до сучасних мегаполісів. Найцікавіший тип міста у майбутньому – зелений мегаполіс, що зберігає парки та будь-яку зелень, а не забудовує все каменем та бетоном. Наша ідея полягає у тому, що незабаром постануть інші форми виробництва харчових продуктів. Вони наблизять паризьких виробників до простих споживачів, і на їхньому столі буде якісна їжа. Інша мета просвітницька – показати містянам, що таке вівчарство, а пастухам – спробувати себе в нових урбаністичних умовах. Немає різниці між сільським та міським пастухом. Це така самісінька робота. Ми стикаємося з такими самими складнощами. Ми захищаємо наших овець, піклуємося про них, контролюємо їхній раціон. Мешканці ж у захваті. Кажуть, така дивовижа – нагода зблизитися з природою у гамірному місті. А ще показати дітям, що молоко та сир не ростуть на полицях супермаркетів. Це так мило. Діти такі ніжні у поводженні з тваринами. І це вкрай важливо. Багато хто з нас живе у містах, де ми давно забули, звідкіля ми родом. Які поряд з нами є живі істоти, що вони нам дають, що нас пов'язує, харчі, пори року. Повернення всього цього назад до міст означає повернення і до нашої свідомості. І це чудово. Паризькі прогулянки міських пастухів триватимуть до 17 липня. За цей час вівці скуштують траву у 34 парках столиці та передмістя. Наприкінці акції отара пройде площею Трокадеро перед Ейфелевою вежею і зеленими берегами Сени. Ольга Жидецька, новини телеканал Інтер. У Парижі показали новонароджене жирафиня. Довгошиє маля має зріст 1 метр 63 сантиметри. За словами наглядачів, воно здорове та бадьоре. Це велика радість для працівників звіринцю, адже розмноження цих тварин у неволі – досить складна справа. Дитинча належить до рідкісного виду жирафів – кордонафа, яких у природі залишилося менше, ніж 1500 особин. Дніпро поповнили червонокнижною стерляддю. У воду випустили 10 тисяч мальків. Такий подарунок головна водна артерія країни отримала до Дня Дніпра. Як будуть охороняти і примножувати популяцію стерляді, дізнавалася Анастасія Старовойт.
Це чудова, дуже красива риба, яка, до речі, дає чорну ікру. Мальки стерляді завдовжки 7 сантиметрів привезли до столиці з Херсонщини, де їх вирощували на спеціальному заводі. Цей вид риби – єдиний представник сімейства осетрових в Україні. Наразі популяцію намагаються відновити, адже стерлядь водилася у Дніпрі і раніше. Ми зариблюємо Дніпро в межах міста Києва. Трошки вище знаходиться природнє нерестилище, яке ще, ну, дуже чудово, що воно залишилося. Це річка Десна. Тому ця риба буде підніметься зверх за течією в Десну і, сподіваємося, буде відтворювати природну популяцію. Зникнення цього виду риби з Дніпра фахівці пояснюють наявністю штучних водосховищ. Та якість води, кажуть, не найкраща. Зараз така світова проблема великої кількості пластику в морях, океанах, річках, мікропластику, потім фталатів, які вони потім виділяють. Це все є в Україні присутнім, і ми привертаємо увагу суспільства на це. Зариблення Дніпра прісноводною стерляддю проводять вже третій рік поспіль. І вдало червонокнижна риба проживається. Ми інколи пірнаємо, спостерігаючи за водними біоресурсами. І в цьому році я особисто бачу під водою вже стерлядь такої, знаєте, до кілограма вагою, тобто вона живе. За підрахунками фахівців, вижити має 90% випущених цього разу мальків стерляді. Та полювати на неї не радять. Браконьєрам світить чималий штраф – 48 тисяч гривень за одну рибину. Анастасія Старовойт, Павло Лисенко, новини, телеканал «Інтер». Стародвинне слов'янське свято цими вихідними відзначили в Україні. Ніч на Івана Купала з давніх давен вважалася наймістичнішою у році. Дівчата спускають на воду вінки, співають та шукають свою другу половинку, щоб удвох стрибнути на щастя через вогнище. Як святкували кияни, бачила Магда Кривов'яз. Один з основних атрибутів свята – власноруч сплетений вінок. В ньому немає випадкових квіток, кожна має сакральне значення. По повір'ю, треба було зібрати 12 трав. І кожна трава щось значила. Барвінок міг бути, і м'ята, і чорнобривці. Ті квіти, які зараз цвітуть, ромашки, і лугові квіти, і материнка. Полин від злих духів, наприклад. Зверобій теж захищає від злих духів. Вінки дівчата спускають на воду. За легендою, якщо ж він не потоне, дівчина обов'язково цьогоріч вийде заміж. Хлопці ж, в свою чергу, мають придивлятися до дівчат, аби потім виловити потрібний вінок. Хлопець потім пірнав за цим віночком, приносив цього вінка дівчині. Це говорили про те, що він її симпатизує, і, можливо, цього року він прийшле до її господи сватів. Наші предки в этот праздник пускали і на что-то надіялись, і ми вот ради этого сюди прийшли. Також у цю ніч здавна жінки збирали різні трави та шукали у лісі квітку папороті. Бабусі та дідусі казали, що все відкривається, небо відкривається, і тому вони набираються сили. Один з обов'язкових обрядів свята – танці та купальські співи довкола марени. Дівчата, аби позбавитися всього лихого та набратися сил, заплітали стрічки на спеціальному дереві. Після літнього сонцестояння, коли сонце гуляє, танцює, так і ще говорять, все набралося щедроти, все набралося сили, вогню набралося. І коли дівчата заплітали стрічки на це дерево, вони від дерева набралися сили. Потім мали дерево, це вже пусте, як то кажуть, потопити. Цих традицій дотримуються і дотепер. Саме містична атмосфера і приваблює щороку на святкування тисячі українців. От подивіться, ми донечці вишивали сорочечку цілих 2 місяці спеціально для свята Івана Купала. Традиційно свято завершується спалюванням купайла та стрибками через вогнище, аби очиститися та перевірити своє кохання на міцність. Магда Кривяз, Василь Мінавщиков, новини, телеканал «Інтер». На цьому у мене поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Вдалого понеділка і до зустрічі завтра на «Інтері».